Сьома ранку в Україні. Час поговорити про перші новини цього дня. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Унаслідок ворожих обстрілів поранено одного українського військового. Окупанти тричі відкривали вогонь, зокрема, із заборонених видів озброєння. Поблизу Новомихайлівки ворог вів вогонь з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Біля Павлополя гатив із мінометів та великокаліберних кулеметів. А неподалік Зайцевого російські найманці застосували ручні протитанкові і підствольні гранатомети та стрілецьку зброю. Кількість жертв пожежі в Одеському коледжі зросла. Рятувальники знайшли тіло ще одного загиблого. Під завалами можуть перебувати ще троє людей. Їх вважають зниклими безвісти. Напередодні Одеський суд обирав запобіжний захід директорці коледжу. Прокуратура підозрює жінку у службовій недбалості. Які рішення ухвалили, мої колеги розкажуть. Любов Кочерга, директорка державного коледжу, де минулої середи сталася жахлива пожежа. У залі суду 65-річній жінці стає зле. Їй викликають швидку. Я вам на всі питання завжди відповідаю. Мені скривати нічого. Представник прокуратури каже, керівничку навчального закладу підозрюють у службовій недбалості, що призвела до тяжких наслідків. Максимальне покарання за цією статтею – 5 років позбавлення волі. Слідство вважає, Кочерга не дбала про належні умови для пожежної безпеки у коледжі. Відповідно до правил, які регулюють додержання пожежної безпеки учбових закладів, встановлено, що саме директор цих закладів, керівник, повинен забезпечити їх дотримання у учбових закладах. Тому ми вважаємо, що саме Кочерга, вона належним чином виконувала службові обов'язки, чи несумлінне ставлення до них. Сама Любов Кочерга визнає, дійсно, у коледжі не було автоматичної протипожежної сигналізації. Але зауважує, що кілька років тому вказувала на це Міністерство освіти та науки, якому підпорядкований ВИШ. Говорила про необхідність виділити кошти на її придбання, але жодної відповіді так і не отримала. В 17-му году, коли случилась Вікторія, було багато писем від всіх інстанцій об обладнанні сигналізації. Я одразу ж написала письмо у міністерство. Не було мені положительних відповідей. Прокуратура клопотала про запобіжний захід для директорки у вигляді цілодобового домашнього арешту та відсторонення від посади. Мовляв, це необхідно, оскільки жінка може впливати на свідків та знищувати документи. Суд задовольнив клопотання. На згарищі тим часом тривають роботи. Рятувальники розбирають завали. Артем Антоненко, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини телеканал Інтер. Одеса. Екологічне лихо у Черкасах. Місцеві жителі виявили на узбережжі місце незаконного зливання нечистот. Міська вулична каналізація виведена прямісінько у Дніпро. Півтора роки тому наші журналісти вже розповідали про цю проблему. Після сюжету скиди припинилися, але ненадовго. На місці побував Станіслав Кухарчук. Сморід від нечистот відчутний навіть у морозну погоду, каже Олег Суденко. Стоки з труби вуличної каналізації потрапляють прямісінько у Дніпро. Літом не видно, тому що вода підходить ось під самі дерева і це все вже під водою. Воно прям зразу все в воду тече. Купаються люди, звісно, і люди, і діти купаються, приходять тут вихідні, святкові дні. От. Тут всі. Скільки бруду потрапило у річку, за цей час місцеві жителі навіть не уявляють. Вони у розпачі, адже на узбережжі безліч пляжів і зон відпочинку. Однак схожа ситуація тут уже була. У березні 2018 року з цієї самої ливневої каналізації теж текли нечистоти. Тоді екологи, відібравши проби води, з'ясували, у ній були присутні домішки риби та жирів. Ймовірніше за все, врізалось в ливневку якесь підприємство, розташованих на території колишнього консервного заводу. Після виходу нашого сюжету скиди припинились, але от винуватців так і не знайшли. Цього разу екологічна інспекція теж відреагувала. Запевняє, проби води відібрали, факт скиду зафіксували і шукають винуватців. Однак минулого разу довести причетність підприємства до несанкціонованої врізки у вуличну каналізацію не змогли. Та й займатися цим мав би балансоутримувач мережі. Так як дані випуски знаходяться на балансі комунального підприємства, вони повинні забезпечувати належну експлуатацію даних випусків. Ми здійснюємо тільки нагляд, контроль за поверхневою водою. Ми можемо провести відповідні розрахунки
в разі перевищень і передати на поліцію, щоб вони встановили. Комунальники ж лише розводять руками, мовляв, на узбережжя виведені 14 подібних ливневок, і на кожні з них є десятки незаконних підключень. Проконтролювати і знайти їх власників для балансу утримувача нереально. Тому вирішили проблему іншим чином. Самим дієвим, ну, моя така думка, було прийнято рішення будівництво локальних очисних споруд на витоках. Очисні споруди платникам податків обійдуться в десятки мільйонів гривень. На їх будівництво місто проситиме гроші в держави. Відповідне звернення вже підготували. Поки ж нечистоти продовжують текти у Дніпро. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаси. Палата представників Конгресу США погодила оборонний бюджет країни на 2020 рік. Він, зокрема, передбачає 300 мільйонів доларів військової допомоги для України на летальне озброєння та системи керування ракетами. Крім того, документ передбачає санкції щодо компаній, причетних до будівництва «Північного потоку-2» та «Турецького потоку». Санкції зачеплять судна, що прокладали труби, та їхніх власників. Документ набуде чинності після того, як його підтримає Сенат та підпише президент США. В Ізраїлі знову відбудуться парламентські вибори, вже втретє протягом останнього часу. Політичні партії і цього разу не змогли створити коаліційний уряд, повідомляє CNN. Останній термін, щоб домовитися, закінчився сьогодні опівночі. Парламентські вибори в Ізраїлі відбувалися у квітні, потім у вересні цього року. За новий парламент жителі країни голосуватимуть у березні наступного року. Викрадену картину австрійського художника Густава Клімта знайшли в Італії. Про це відзвітувала поліція містечка П'яченца на півночі країни. Портрет молодої жінки викрали з місцевої галереї 20 років тому. Та з'ясувалося, що картина й не полишала музею. Злочинці замурували її у стіні будівлі. Схованку виявили садівники, які розчищали порослий плющем мур. Нині фахівці перевіряють справжність полотна, адже на ринку не раз з'являлися його майстерні підробки. Терапія для тіла і для душі. Тайський масаж можуть внести до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Рішення до кінця тижня має ухвалити спеціальна комісія, яка засідає у столиці Колумбії Боготі. Як давнє мистецтво заслужило міжнародне визнання? Далі в сюжеті. Пальцями, долонями, ліктями, колінами і ступнями. У Бангкоку розім'яти тіло пропонують на кожному кроці й у будь-який спосіб. Я вперше спробувала тайський масаж на собі. Дивовижні відчуття. І помітно, що працюють професіонали. Ціни теж на будь-який смак. $5 за сеанс просто за ширмою посеред місцевого базару. А от за королівський масаж в елітних спа-центрах можна викласти й сотню зелених. Вартість залежить і від майстерності, і досвіду терапевта. Майстри вчаться не один рік. Найпрестижніша школа у храмі сплячого Будди в Бангкоку. Техніки масажу тут почали розвивати понад 2000 років тому. Про це свідчать давні зображення на стінах. Переймати лікувальні практики до храму приїздять охочі з усього світу. Масаж – це вагома частина тайської культури і справжнє мистецтво. Я, наприклад, вчився правильно робити його з дитинства, а тренувався на своїй бабусі. Фахівці з тайського масажу запевняють, розтягування, скручування і натискування подекуди болюче, стимулює кровообіг у проблемних зонах, знімає біль у м'язах, позбавляє безсоння і навіть зміцнює імунітет. Інші види масажу просто допомагають людям розслабитися. Натомість тайський масаж передусім оздоровлювальний. Тайці своєю лікувальною методикою надзвичайно пишаються і кажуть, що вона впливає насамперед на енергетику людини. Сенс масажу – це ліки від будь-якого дискомфорту у м'язах чи суглобах. Це не наче пігулка аспирину, від якої біль ніби рукою знімає. А ще масаж – джерело заробітку для багатьох тайців. Нині по всьому світу працюють понад 200 тисяч дипломованих фахівців у 145 країнах. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Таймс-сквер у Нью-Йорку почали прикрашати до Нового року. На площі встановили двометрові цифри 2020. Саме в серці Манхеттена розгортається основне новорічне шоу Америки. Традиційно увечері 31 грудня з 20-метрової висоти спускають величезну кришталеву кулю. Землі вона торкається рівно опівночі з настанням Нового року. Подивитися на церемонію на Таймс-сквер збираються тисячі людей, а мільйони стежать за святковим дійством з екранів телевізорів.
І на цьому у мене все. Більше свіжої інформації буде о 8:00. Побачимося.